У волонтерському штабі десантно-козацького рою в Тернополі прийняли у волонтери дев'ятикласника української гімназії Марка Лавріна. Це наш, дівчата, наймолодший волонтер, якому 14 років. Ви знаєте, що він хлопцям 95-ту бригаду зробив зарядний пристрій, який дуже потрібний там хлопцям на сході, особливо розвідці. І вже маємо закази для нього, і 28-ма бригада, і багато інших хочуть, щоб ті пристрої було. Мені дуже приємно, що діти долучаються до волонтерської роботи. Я хочу тобі, як наймолодшому волонтеру, вручити наше посвідчення. Носи його з гордістю. Я тобі дякую за твою таку українську національну позицію. Дай тобі, Боже, багато років життя. Дякую тобі, друже. Дякую. Для того, щоб допомогти Маркові, волонтери оголосили збір деталей та матеріалів, необхідних для виготовлення портативних зарядних пристроїв. Ми для твоєї роботи, бачиш, тут є багато вже тих тут, що ти робиш. Помагаємо, чи можемо. Так що, маєш нову роботу. Йдемо зі мною, я ще тобі покажу, що тобі ще передали. Дивись, тут тобі підходить. Бачиш, тут може плати, які підійдуть. Щось тут подивишся, щось вибереш собі, так як майстер. То ще тобі отакі невеличкі для твоєї роботи подарунки. Марко не тільки працює над технічними розробками, а й допомагає у волонтерському центрі, розповідає Володимир Мосейко. Добрий день. Ой, привіт, сонечко. Як ти у мене на сьогодні завдання буде? Ой, у нас багато справ сьогодні. Знаєш, зарані чоловіки старші у нас трошки працюють. То ти будеш нині самий старший, не самий бойовий. Договорилися? Добре. То пішли. Тут завіті нам передав яблука для хлопців, але щоб їх передати, нам треба обов'язково їх перебрати. Це, бачиш, є гнилі, ми їх окремо мусимо забрати, бач. А є в'ялі, то ми їх візьмемо, посушимо і буде сушення на компот. Допомагати до волонтерського центру ходить перед початком занять у школі, каже Марко Лаврін. Я приходжу сюди, і бо я знаю, що ми тут в тилу маємо робити все, щоб військовим було комфортно там, поки вони захищають Україну і мали що поїсти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.